рятувальники виїхали ще за одним повідомленням про пожежу. У селищі Чулаківка горіли дах літньої кухні, гараж та автомобіль «Таврія». А вже 3 січня надійшло повідомлення про пожежу в селищі Чорноморське. Тут горіли перекриття та домашні речі у будинку. Пожежа ліквідована силами одного пожежно-рятувального відділення на площі 70 квадратних метрів. В усіх випадках причини займань з'ясовуються.